AI-інструменти для продуктового менеджера насправді достатньо хайпова тема останнім часом, але насправді, якщо так детальніше розібратись, тут не так багато хайпу, як просто стабільний і логічний розвиток інструментів, якими ми користувалися раніше, якими будемо користуватися в майбутньому. Просто йде логічне їх вдосконалення. Давайте трішки познайомимося. Звати дійсно мене Віталій Воробей. Як вже представили, працюю продакт-менеджером в компанії GTE. В цілому вже більше 5 років у аутсорсингових та продуктових компаніях. До цього маю бекграунд в КПІ імені Ігоря Сікорського з технічною освітою, тому я максимально data-driven product, який все має на меті до якихось стабільних показників приєднати. За цей час доводилось керувати командою з 10 та більше людей, залежно від проекту. Запущено більше 5 продуктів, які до сих пір працюють, приносять ревеню і в цілому достатньо живі на ринку. Катаюсь на лижах та люблю сніг. Скоро вже розпочинається лижний сезон. Дай Бог, все буде добре, обов'язково катнемо. Що ж, давайте тоді переходити до адженди. Адженда в нас сьогодні така, що спочатку проговоримо більш загальну тему з приводу ролі AI в сучасному продакт-менеджменті. Поговоримо про інструменти саме для аналізу ринку та поведінки користувачів. Поговоримо про генерацію ідей, контенту та прототипування. Також затронемо тему автоматизації та управління проектами. І, звісно, виведемо час для Q&A. В разі виникнення запитань, ви можете ставити питання прямо в процесі, коли до вас приходить якесь натхнення або з'являється якась думка, якою ви хотіли поділитися. Я буду коменти моніторити, або буду в процесі відповідати, або повернуся до них в кінці. Але можете не стримувати себе і ставити їх прямо в процесі вебінару. Ну що, поїхали. Не будемо відтягувати. Хотілося почати взагалі з базового розуміння, як виглядає продакт-менеджмент. Достатньо продакт-менеджер, перепрошую, достатньо така об'ємна картинка для того, щоб зрозуміти, що продакт-менеджера має бути достатньо багато уваги, сил і рук для того, щоб встигнути охопити весь спектр тасків, які на нього ставляться, і в цілому цілі, які потрібні досягнути, тому з цього можна зробити висновок, що кому-кому, а продакт-менеджеру точно інструменти, які будуть спрощувати, оптимізовувати і пришвидшувати рутинні задачі, будуть максимально корисними. Тому на цьому ми сьогодні зосередимося і саме подумаємо над тим, як ми можемо допомогти продакт-менеджеру бустити свої скіли за допомогою сучасних AI-інструментів. До речі, це зображення було згенеровано за допомогою чата GPT. Я запитав, як виглядає сучасний продакт-менеджер. В принципі, чат GPT теж про це знає, напевно. Так от, в цілому загальний посил і загальний контекст, в якому буде відбуватися сьогоднішній ефір, це те, що головна задача AI-інструментів не замінити продакт-менеджера, а спростити, зменшити, пришвидшити рутинні завдання і дати змогу сфокусуватися на стратегічних та глобальних цілях, якими нам, на жаль, чат GPT або інші AI-інструменти не допоможуть на даному етапі. Тому що, як ми всі знаємо, вони базуються на навчанні, да, на навчанні, на тому, що ми їм скормимо. І, відповідно, кормимо ми їм те, і вони тільки можуть його перефразовувати, оптимізувати, щось покращувати, але щось супернове, яке дасть буст, на жаль, вони не придумають. Також хотів зазначити, що в цілому ChatGPT допомагав мені при створенні цієї презентації. В кінці буде декілька важливих, цікавих висновків, тому що прям максимально хотілося зануритись. ChatGPT насправді давно вже юзаю для якихось таких речей, де потрібно додатковий контент. Тому в кінці поділюсь висновками, що для себе зрозумів нового з новою їхньою моделлю. І в цілому також хочу зауважити, що щоб там не було, ChatGPT це must have для всіх,
не тільки для продуктових менеджерів, але й для всіх, просто важливо підібрати для себе його оптимальне використання. Поїхали до першої теми. Це роль AI в сучасному продакт-менеджменті. Для себе я виділяю чотири основні пойнти, чим нам може бути корисний AI. Це те, що я вже проговорив, автоматизація рутинних завдань. Друге, це максимальна персоналізація, те, що нам допоможе для прям максимальної персоналізації для юзерів, швидкий доступ до інсайтів та допомога в управлінні проектами. Це такі основні чотири складові, яких я виділяю для того, щоб цілком оцінити і здати загальне розуміння, для чого їх використовую я, і для того, щоб ви могли перейняти для себе прямо уже після вебінару. Ага, тут якесь тулза, воно відносно безкоштовне, і можна вже юзати для менеджменту, або, наприклад, для автоматизації написання якихось тезешок чи ще чогось. Тепер пройдемося детальніше по кожному пункту. Автоматизація рутинних завдань. Я відразу наводив частинку інструментів, які можуть для нього використовуватись. Далі ми будемо говорити предметно по інструментах. Зараз я більше дам загальний скоуп для того, щоб ви оцінили і подумали, які ви вже використовуєте, або, можливо, якісь загуглили, і в той же час, якщо є по якомусь із них запитання, можете ставити. Аналіз зворотнього зв'язку клієнтів. Це прям топ-маст-хев. Коли ми збираємо зворотній зв'язок від юзерів, будь-то активні юзери, можливо, ми десь щось збираємо від тих, хто вже відвалився, відпав, або збираємо ті зворотній зв'язок в плані каздевів, ChatGPT просто бомба, те, що має допомагати. Ставимо чітке ТЗ, що потрібно знайти, як потрібно структурувати, і отримуємо і милуємося чудовим результатом. Створення звітів. Наступне це Tableau або Looker, наприклад. Теж must-have, замість того, щоб зводити все в безкінечні Excel-таблички для того, щоб виводити кожен показник, достатньо вивести базові метрики і попросити дуже гарно бояя для того, щоб він нам структурував його більш читабельний вигляд, або для того, щоб вивести певні метрики, які нас цікавлять детальніше. Також управління завданнями. Хто ще не пробував новшини AI, теж рекомендую. Дуже крутий насправді інструмент. Один зараз з найкращих. І в цілому зараз Notion, ну так достатньо сильно розвивається. Можливо, в майбутньому буде класним конкурентом Jira. Хоча він вже робив певні спроби, але поки Jira так ми і не віджали з ринку. Наступне це персоналізовані продукти. Що тут мається на увазі? Це те, що треба зараз такий час, що важко вже комунікувати з людьми загальними якимись фразами, загальними пропозиціями. Зараз можна і є можливість, і є потреба персоналізовувати максимально, наскільки це можна персоналізувати. Звісно, це не для кожного окремого юзера, але це за допомогою штучного інтелекту ми можемо робити і робити сегменти все менші, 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 і відповідно комунікувати з ними окремими оферами, окремими спецпропозиціями. Як от AI Google Analytics, да, з GA4, хто користувався, знає, що там з'явилось багато крутих фічей, які можна юзати. Також можна використовувати динамічні рекомендації, так як там Amazon Personalize. Або прототипування інтерфейсів. Фірма AI теж зараз дуже крутий інструмент. Насправді, хто має якусь справу з дизайном, мені здається, вже Figma тут без конкурентів лишає всіх. Виняток, звісно, якщо це йде професійний дизайн, де потрібен Photoshop, Adobe зараз теж дуже сильно за це взявся, але сьогодні більше не про дизайн, а про продуктові обов'язки, а от фірма AI і прям топ для побудови макапів, блок-схем, флоу юзерів і тому подібного. Наступне це швидкий доступ до інсайтів. Що можна тут робити? Прогнозувати тренди і виявляти вузькі місця. Ходжар. Давайте зупинимося тільки на Ходжарі. Ходжар насправді
давно виріс із інструмента, який надавав можливість відслідковувати тільки теплові карти, до інструмента, який дає комплексне розуміння про флоу і про юзер сторі і тому подібне, як юзер користується продуктом. І це прям дуже круто. Тому обов'язково, хто ще не підключав, хто ще не пробував, є безкоштовна версія. Let's go, must have. Та управління проектами. Управління проектами тут мається на увазі це планування ресурсів і комунікація, так? Ну, тут, в принципі, Microsoft Copilot, думаю, всі чули, Slack AI теж всі чули, тому не нехтуємо цими можливостями для того, щоб дійсно використовувати всі ресурси, які нам даються на повну. Давайте зупинимося на хвилинку. Які взагалі є ваші думки? Хто активний, поділіться в коментарях. Які ще сфери використовують, ну, для яких ще сфер продуктовому менеджеру можна використовувати AI-тулзи? Цікаво, можливо, будуть якісь сфери, які я не охопив, і, можливо, зможу в майбутньому про них розказати подальшому. Так, запис, я думаю, що буде. Я думаю, що зможете в записі подивитися. Чи сповільнює у вас хоч жар роботу продукту? Та ні, не помічалось насправді. Якщо щось сповільнює, потрібно розібратись, напевно, що з оптимізацією не вистачає ресурсів просто. Окей, давайте рухатись далі, щоб не зупинятися і не затримувати ваш час. Поїхали. Що хотів сказати, що насправді AI-інструменти це лише допоміжні тулзи, а не заміна людського мозку, і вони не замінюють креативність і критичне мислення. Тому важливо розуміти, що ось ці два скіла, тобто креативність і критичне мислення, це те, що напевно, ніколи не буде якихось інструментів зі штучним інтелектом, хоча, можливо, і будуть насправді. Але по факту, мені здається, оце саме ці напрямки, які потрібно розвивати сучасному продакт-менеджеру, і на них фокусуватись. Тому зрозуміли, да, що AI-інструменти тільки тулзи, які тулзи були раніше. Раніше була Google Аналітика, раніше були різні тулзи, які допомагали продукту. Зараз допомога модифікується, вона стає більш глобальною, більш сильнішою. І як же ж без мема, це чат GPT, після того, як я сказав, що сам зроблю, бо всі його 5 варіантів недостатньо креативні. Так. Хто юзав чат GPT, я думаю, всі, напевно, юзали, розуміють, що з промптами інколи бувають проблеми. В тому плані, що так, це недостатньо креативно. Чат GPT переписує, виходить наступна відповідь, яка особа нічим від цього не відрізняється. Тому дійсно це реально. Супер, поїхали до інструментів для аналізу ринку та поведінки користувачів. Перше, що варто почати, це, звичайно, Google Аналітика, тому що це незамінний постійний тул, інструмент, але він зараз ще став потужніший, і не варто нехтувати саме його AI-фічами. Всі ми знаємо, що це інструмент для відстеження трафіку на різних платформах. Але зараз він допрацьований AI саме для прогнозів та автоматичних звітів та інсайтів. По суті, те, що я для себе виділив, і те, чим я зараз користуюся в Google Аналітиці, це перше прогнозування відтоку клієнтів, тому що важко інколи прорахувати, який показник відтоку клієнтів може бути після лончу якоїсь фічі.
А от саме Google Аналітика часто це прогнозує за допомогою якихось додаткових своїх даних і виходить достатньо непогано. Також автоматичні інсайти. Тут саме про аномалії, я б сказав би, тому що якщо щось не так, дуже часто Google Аналітика сигналізує про те, що щось не так. Що тут мається на увазі? Наприклад, у нас відпала форма для оплати, або якісь інші аномалії, які сильно видозмінюють поведінку користувача. Чому це круто? Всі ми думаємо, розуміємо, що це значна аномалія економія часу і, звісно, поліпшення маркетингових кампаній. Ну, оптимізація маркетингових кампаній це одне з основних інструментів. Також додав до цього блоку ще один поінт: це коли AI було інтегровано, для того, щоб ви розуміли, що це не була робота з виходом чату GPT, типу, вийшов чат GPT, і всі ринули у світ AI, і думати, що штучний інтелект це вже прям всім все і зараз потрібно. Ні, насправді ще в 2020 році Google Аналітика вже інтегрувала перші функції AI. Наступне це SimilarWeb. Тут схожий інструмент, але є певні відмінності, тому що SimilarWeb, як правило, використовується саме для аналізу ринку, конкурентів і трафіку конкурентів. І що головне в SimilarWeb, що ми можемо порівнювати наш трафік з трафіками конкурентів. І що саме я роблю з AI в SimilarWeb, це аналіз трендів ринку, там є такий інструмент. Він і раніше був, але він зараз більш модифікований і доповнений. Автоматичний пошук схожих кампаній та вебсайтів і генерація рекомендацій щодо SEO-шка. Це те, на що я використовую. Насправді можливостей більше, але це основне, що я використовую. Чому круто? Насправді, глобальна ціль це наша можливість визначення для зростання в нових нішах. SimilarWeb цим допоможе визначити нові сегменти аудиторії та джерела трафіку. Ну, це теж must-have інструмент з AI, без AI. SimilarWeb по-любому має бути. Так само SimilarWeb почав інтегровувати алгоритми AI уже в 2018 році. Теж вже було достатньо давно. Амплітуда. Хто не знає, розкажу, але я думаю, теж більшість розуміє, що таке амплітуда. Амплітуда це в цілому глобальна ціль це аналіз життєвого циклу користувача з визначенням його якихось глобальних патернів і визначення впливу певних речей на залученість. По суті, в AI можливостях зараз головне те, що є, і для чого я її використовую, це прогнозування впливу лончів на поведінку користувачів. Звісно, тут можна доповнювати автоматичними звітами, інтелектуальним аналізом флоу, але знову ж таки, це нічого нового немає в цьому. Але інструмент надає дуже багато можливостей. Чому круто? Я вже сказав, для мене найбільший плюс це лончі і визначення їх впливу на продукт. Коли AI було інтегровано, перші згадки про AI було мною знайдено в Гуглі, що стосується амплітуди в 2021 році, коли вони запустили платформу для персоналізації продукту. Tableau. Інструмент для візуалізації даних. Всі ми знаємо, всі розуміємо, хто не знає, дивимося, користуємось. Що ще важливо сказати, це візуалізація саме складних зв'язків у поведінці користувачів. Зрозуміло, що для простих цифр, типу як ревеню, як конверсії, і решта, нам, по суті, ми можемо обійтися і без візуалізації. Але якщо ми хочемо глибоко досліджувати користувачів, без нього ніяк. Що я використовую? Взагалі в цьому інструменті автоматичну генерацію графіків,
і спілкування простими словами. Тобто можна мій кейс запитати просто, який канал найбільше приніс клієнтів цьому місяці. Все. Швидко отримуємо відповідь, всі задоволені, знаємо, що масштабувати, на що звернути увагу, а над чим ще попрацювати. Чому круто? Візуалізація. Візуалізація – це завжди круто, насправді. Тому важливо зрозуміти, що ми повинні приймати рішення саме базуючись на даних, а не на припущеннях. І так само з приводу інтеграції AI, це вже було створено в 2019 році. Звісно, це були якісь перші напрацювання, але перша робота була пророблена саме тоді. Що ж, туди ж без мему. І дійсно, коли аналітика показує дивні дані, але ти вирішив, що все під контролем. Це все про аналітику, це все про нас, this is fine. Ми собі спостерігаємо. Ну, я думаю, це все в нас не так. У нас все добре з аналітикою, у нас все добре з даними, але все ж таки. Що ж, давайте ще чуть-чуть поспілкуємося в чаті. Які ви інструменти використовуєте для аналізу ринку даних? Можливо, ще є якісь лайфхаки, без чого ви не можете прожити ні дня в продукті. Буду радий почути. В цілому хочеться сказати, поки чекаю ваші коменти, що насправді ось ці чотири інструменти, які ми обговорили, їх в будь-якому випадку потрібно інтегровувати, якщо ми хочемо дійсно на глобальному, глибокому рівні дослідити ринок і поведінку користувачів. Звісно, це не весь спектр інструментів, але це базові, які в будь-якому випадку мають бути в кожного продукту. Так, бачу запитання, тільки глобальні інструменти використовуєте. В цілому це все доповнюється Ходжаром, про який ми поговоримо далі, і є внутрішні системи, які використовуються безпосередньо нашою компанією. Ну, це внутрішня розробка, але всі дані ми тягнемо саме з глобальних джерел, як Google Analytica і інші тулзи. Ну, типу, немає якихось лайфхаків, де ми можемо ще взяти якісь додаткові дані. Ми можемо їх тільки модифікувати. В принципі, цього достатньо на даному етапі. Всі, які ви показали, нових немає. Можна додати розпізнавальність дзвонів і summary. Про це ми поговоримо трішки далі. У нас буде окремий point саме про менеджмент, і там ми проговоримо про них. Супер, тоді поїхали далі. Наступне – це генерація ідей, контенту та швидке прототипування. Звісно, тут логічно почати з чата GPT, тому що на даний момент це найпотужніша модель, на якій багато також інструментів базується. Тобто важливо розуміти, що чат GPT – модель від OpenAI. Це в першу чергу є модель, да? Яку можна брати за основу іншими інструментами. До речі, там десь з Apple у них колаба ніяк не вийде оновлення iOS. Мені вже прям не терпиться подивитися, як вони модифікують Siri. Тому що Siri, насправді, да, якщо так глобально подумати, це коли вона була інтегрована при моїй пам'яті. Ну, це там, я активно користуюся айфонами десь з року 2015-го, вона вже тоді була. Коли вона насправді була інтегрована, не знаю. Задатки були, але щось не склалось насправді. Так, ну що, ChatGPT для чого? Це створення контенту однозначно, найбільший плюс. Генерація ідей, концепцій і підготовка документації. Вичитка, підготовка. В цілому ChatGPT працює з текстом, всі, як ми розуміємо, і це його зараз найсильніша сторона. В плані AI можливостей зрозуміло, тексти, запити, чек-листи, майндкарти, покращення і все, що тільки забажаєте, можна робити за допомогою чата GPT.
але обов'язково його контролити. Також в платній підписці є ж можливість спілкування, тобто розпізнавання голосу. Дуже класний інструмент для вивчення іноземних мов, насправді. Це як варіант. Ну і друге, те, що там не обмежена кількість відповідей, там підписка коштує $20 на місяць. Якщо активно юзати, це недорого насправді. Тому що хто на фрі версії, то напевно знає, що там кількість відповідей в день обмежена, і це інколи виникає складнощі, особливо коли ти зайшов з ним в активний діалог. З приводу першої версії, 2018 рік. GPT, а от саме чат GPT, було представлено в листопаді 2022 року. Міджорні. Теж раніше, насправді, коли був бум, ось кінець 2022-го, початок 2023 року, і там ще десь рік тому, да, був бум насправді AI-інструментів. Чат GPT йшов поруч там з Midjourney, вони були такими першопрохідцями, і тоді вже там в той час всі дуже активно розганяли, що там так, все програмістів через рік не буде, маркетологів теж. Лишаться, напевно, тільки люди, які працюють фізично, і в цілому які сіньори і SEO, які будуть тільки там контролити щось. Ну, пройшло вже стільки 2 роки, насправді ніхто нічий хліб не забрав, але по чуть-чуть вони вдосконалюються, і це буде класний тулзи, як я кажу, для допомоги спеціалістам. Midjourney, хто не знає, це генерація контенту за промптами. Тобто вводимо промпт, там створіть картинку, ось, наприклад, як на слайді дівчини, яка дивиться на сонце, ловить сонячний блік, і від неї якісь ще там падає тінь від якихось, не знаю, побрякушок, щось типу такого. Ось така картинка насправді має вийти. Також важливо, коли була розроблена перша версія, це липень 2022 року. Так, то ось якраз цей бум наших інструментів. Тому теж Midjourney класний інструмент. Особливо, коли Midjourney класний, коли треба зробити щось швидко протестити, швидко зробити якийсь дизайн, швидко зробити якийсь макет. Тобто зрозуміло, що професійні дизайнери вони мають допиляти за Midjourney. Але коли щось потрібно швидко протестити, якусь гіпотезу, Midjourney класний інструмент. Ну або робити якісь абстрактні картинки, як от мені для презентації, наприклад, було. Теж підходить. Наступний інструмент це фірма AI, і це круте поєднання фірми AI з Midjourney. І дійсно, ті, хто цікавляться дизайном, класне дуже поєднання Midjourney з фірми AI. Тому що по фірмі? Фірма це вже дуже давно насправді незамінний інструмент для дизайнерів. До речі, я ще зі старої школи, напевно, коли дизайнера починали працювати в Photoshop, да, в ілюстраторі, в інструментах від Adobe, і навіть верстали ленди в Photoshop. Але цей час пройшов, і зараз насправді молоде покоління дизайнерів є такі, що навіть ніколи не працювали в Photoshop. Тому фірма тут беззаперечний лідер насправді зараз. І їхня AI-модель теж дуже потужна насправді. Відео не вставляв, вставив кейс зі скріном, але прям це magic. От дійсно мені подобається. Саме дуже часто працюю з фірмою. Промпти, структуризування, флоу, взаємозв'язки, адаптація креативів або дизайнів. Да? Все класно, все в декілька кліків, тільки перевірив щось, якщо не вийшло, адаптував і тому подібне, але інструмент просто вогонь. Крім того, автоматична генерація варіантів дизайну, тобто також через промпти можливо вже генерувати прям свій дизайн. І це круто, особливо я по собі помічаю, коли потрібно щось створити з нуля, інколи виникає складність в тому плані, що щось. Немає шаблону, і ти створюєш цей шаблон з нуля, і інколи видається складним саме почати.
І от якраз AI-інструменти круто доповнюють те, що це може дати основу, яку можна вдосконалювати в подальшому. Коли розроблено, AI-функції почали інтегрувати Figma в 2023 році. Canva з його Magic дизайном. Також Canva класний інструмент для створення презентацій, особисто для мене. Його можна використовувати для банерів, графіків і тому подібного. За допомогою промптів генеруємо варіанти дизайну. Автоматично можемо його покращувати, вдосконалювати і робити прям крутий дизайн для презентацій, для пітчингів, для всього, чого потрібно. І от саме Magic Design було залончено в 2023 році, я насправді пам'ятаю, і класно працює, і класно повпливало саме на ріст Canva як інструменту. Що ж, куди ж без мами? Це я собі уявляю, як Midjourney за декілька промптів зараз створить мені всю презентацію. Через ChatGPT я напишу всі тексти. І в цілому через Canva створю готову презентацію. Але насправді через декілька годин можна сидіти з таким виразом обличчя і з тим, ну як ти мене не розумієш насправді? Давайте також чуть-чуть поспілкуємося, хто має діло з дизайном, з прототипами, які інструменти використовуєте, або покрив уже весь спектр, які можна було б покрити, або, можливо, у вас ще якісь є нові, окрім там Figma, AI, Canva і решти інструментів. Я так розумію, що в цілому Asana також далі буде, да? Asana також ще відніс для до менеджменту. В цілому для ідей, контенту та швидкого прототипування саме ці інструменти відносив. Добре, поїхали далі. І для автоматизації та управління проектами. Що ж сюди я відніс? І те, що вам обов'язково потрібно спробувати, це Grammarly, наш стартап, який розпочинався ще давним-давно, у 2009 році, якщо я не помиляюсь. Можу помилятись, треба перевірити. Український стартап Grammarly, який покорив, так сказати, всіх своїм функціоналом. В цілому, хто не знає, це редагування текстів, перевірка граматики, стилю, тону. Тож теж працює з текстами. І ось з останніми релізами було додано рекомендації щодо покращення та генерації текстів, автоматичну перевірку граматики, орфографії та стилістики. Зараз розкажу чуть-чуть більш практичну сторону. Зараз достатньо багато компаній, IT-компанії, в мене особисто так само, працюють на західні ринки, більшість так, звісно, працюють. І, як правило, вся документація пишеться англійською мовою. І зрозуміло, що це не native мова для нас, хоча можна знати і на достатньо високому рівні, але написання технічної документації певною мірою може викликати дискомфорт. І тут включається Grammarly, тому що окрім того, що було залончено в перших версіях, коли Grammarly допомагав тільки виправляти помилки, зараз є можливість повністю адаптовувати тон, адаптовувати стиль, ставити стоп-слова. Тобто, насправді, це зараз повноцінний інструмент для роботи з текстом, який можна використовувати для керування для управління саме текстовою інформацією, особливо що стосується технічної документації або чогось подібного. Можна, звісно, його юзати для написання навіть листів, але це вже як кому зручно. Якщо хочете заморочуватись настільки, можна юзати, якщо ні, то встановлюєте собі розширення і користуємося.
Так, я ще бачу, є коменти. Міро теж класний інструмент, але він мені програє значно боротьбу з фігмою, тому я його сюди не виносив, але в будь-якому випадку це класний поінт. Мучуюся з фігмою теж, буду пробувати фігму AI. Дякую. Ну, тут же ж важливо зрозуміти, що фігма AI це не панацея. Тому що, по суті, це ж та сама фігма, яка доповнена інструментами AI. Тому, дивлячись, який у вас запит, якщо у вас запит, щоб ви не розумієте саму програму, це справа одна, то тут потрібно просто підтягнути, пройти якийсь базовий тур в плані того, як керувати блоками, тобто основні принципи дизайну. Так, поїхали далі. Те, що говорив раніше, це Notion. Notion останнім часом дуже просунувся. І зараз насправді, окрім сервісу з нотатками, да, як можна було сказати раніше, ну от особисто я його для цього юзав. Зараз перетворився на інструмент, який може генерувати чек-листи, тексти. За допомогою AI структуровувати нотатки, можна планувати проекти. Резюме просити писати. Тобто, по суті, зараз в Notion є повноцінний, давайте так назвемо, повноцінний чат GPT в Notion. Ось. По суті, це так і є. Тому Notion, хто не юзає, let's go. Також розкажу з власного досвіду. На попередній посаді ми працювали з Notion в якості планувальника, тобто як аналог Jira. Але він нам не прижився насправді. Ну, це було ще трішечки раніше, це було десь в році 2021. Тому, можливо, він вже зараз просунувся і можна було пробувати його і для цього використовувати. Ось. Але інструмент дуже класний, і AI почали якраз інтегровувати у 2023 році. TLDV. Ось ми підійшли і до розпізнавання дзвонів і самері різноманітне. Останнім часом став популярний цей інструмент. Я пам'ятаю, десь місяця 3-4 тому, напевно, сходив я щось, пам'ятаю, відпустку літом, повертаюся, і тут підключаюсь на Міт, і всі тут такі, ще колег нема, зато вже походили в CLDV аккаунти. Тобто якийсь один момент, всі колеги його підключили, думаю, чому би і ні. Відключу собі. В цілому вже маю певний досвід з ним користування. І що я хочу сказати? Він ще певною мірою не завжди ідеально відпрацьовує, але для саме транскрипцій, виділенням якогось ключового, інколи допомагає. Тобто не альтернатива повноцінним нотаткам або міт-репортам на даний момент, але те саме стане за основу. Також, що зручно, це дійсно ось те, що сказав, інтеграція з календарем. Тобто, коли зустріч починається, автоматично під'єднується ще один аккаунт, який допомагає розпізнавати, записувати, модифікувати. В перспективі, я думаю, ще дійдемо до того, що зможе бути присутнім замість відповідно учасника, який відсутній. Тому дійсно. Для мене ключове, що тут? Резюме і мітрепорти. Особливо корисно теж хочу сказати, що коли відпустці або десь відсутній якийсь важливий міт, коли приходить резюме, корисно через те, що виділено основні таймінги, коли ті теми обговорювалися, це вже достатньо для того, щоб зрозуміти, хоча б на якій хвилині глянути запис. Тому користуйтесь, ось цим користуйтесь точно. А саме, ось ми дійшли до Асани. Асана, що взагалі для чого використовується Асана? Асана інструмент теж дуже давно на ринку. Я пам'ятаю, з нею працював теж років 10 тому. І по суті, це інструмент для управління проектами. Зараз з AI, це я для себе так написав, це ще й платформа для автоматизації процесів. Тобто, що для себе ключове виділяє, те, що мені сподобалося? Прогнозування дедлайнів на основі даних і автоматизація процесів. То створення нагадувань, повідомлень, завдань.
Тобто, кейс, який я робив, насправді заключався в чому? Було якесь верхнє рівневе розуміння лончу, який ми хочемо зробити через півроку. Тобто розписано, грубо, які ресурси потрібно витратити, які тезешки слід віддати на розробку, чим нам потрібен BA, які тезешки віддати на дизайнерів. Тобто, як розслідати таски по команді. Відповідно, підвантажуємо цей файл або завантажуємо посилання і просимо, що потрібно зробити ТЗ-шку на дезів, на розробників і на QA, там майбутнє, грубо кажучи. І плюс потрібно розрахувати ще орієнтовний дедлайн і чи реалістичний він. На виході ми отримуємо декілька документів з ТЗ, відповідь, наскільки це реалістичний, і плюс можна ще, наприклад, сюди включити мережі або, наприклад, канали, де ми будемо лончити. Тому насправді це дуже зручно, і якщо прилучитись, також дійсно допомагає, але варто розуміти, не панацея, перевіряємо і дивимося, що нам видає в кінці. Щодо коли AI-інструменти перші з'явилися, це був 2022 рік. А, куди ж без мему? Мені насправді це дуже подобається. Несемо в дурку, чекайте, у мене ще три зідзвони. А насправді так воно і є. Тому, наприклад, TLDB або інші планувальники, які допомагають нам справитися з робочим навантаженням, не були б зайвими. Що ж, давайте по стандарту, які інструменти ви ще використовуєте? Можливо, поділитися якимись крутими, які я упустив або не звернув увагу. Так, питання. Asana може сканірувати Slack для автоматизації формування задач? Ось тут не знаю. Не підкажу точно, є доступ через API. Потрібно дивитись інтеграцію. Теоретично, я думаю, може. Міро, да, Міро обговорювали. Так, Міро можна юзати. Але можна це все покрити фіджемом. Ну, типу, я особисто використовую фіджем, і мені цього достатньо. Міро не юзаю. Але можна Міро, класно, класна перспектива. Коментар від Тріс В. Як ноутейкер. В принципі, да, я чув про такі інструменти, але, чесно, не використовував. Якщо подобається гуд, я навіть сам подивлюсь. Цікаво. Не потраплявся мені. Вже відповідь по Асані прилетіла. Асана може, є інтеграція зі Slack та іншими фрогами. Супер. Що ж, в принципі, там інтеграції точно є, але просто з тим не стикався. Тоді можна юзати. Супер, їдемо тоді далі. Що ж, який висновок я хотів все-таки підвести? Те, що яке розподілення було обов'язків під час створення будь-якої презентації, цієї в тому числі, 100% хочу сказати, якби не ChatGPT, я б цю презентацію створив би, напевно, ну, створював би в два рази довше, ніж так. Але тут є два ключових поінта. ChatGPT дає можливість пришвидшити, більш урізноманітнити підходи, має можливість інтеграції з іншими AI-сервісами. І те, що я говорив, створення базової версії, тобто якогось кістяка чи чомусь такого подібного. На менеджеру це перевірка фактів, креативність та додаткова обробка всієї інформації, яку надає нам якась з AI-модели. Тому що
Класно, коли ти орієнтуєшся в цьому, і ти знаєш фактично всі інструменти, які тобі пропонує ChatGPT, і ти знаєш, ага, да, це точно це воно. Але є інший момент, коли тобі просто ChatGPT навішує щось, і ти не можеш це перевірити. В такому випадку, чи це плюс, чи це мінус, it depends. Тому тут потрібно саме від менеджера перевіряти факти, бути креативним і додатково обробляти. Але ChatGPT допомагає значно пришвидшити будь-які базові і рутинні задачі. Тому let's go, треба користуватися. Також бонус від мене, який я завжди на всіх своїх вебінарах даю, це щоб подивитись та почитати, щоб розвиватись у продакт менеджменті. Тут перелік книг, тут тільки must-have книжки, які потрібно читати. На записі зможете зупинити скрін, подивитися. Також кого можна послухати? Знову ж таки, те, що слухаю я, те, що бажано подивитись, звернути увагу. І також ще бонус від мене це папка. Папка телеграм-каналів, які ми можемо юзати і читати. Тобто при сканування на QR-код буде папка з телеграм-каналами, до яких можна долучитись і почитати більше про product management. Що ж, на цьому основна частина презентації в мене закінчена. Давайте ще трішки поспілкуємося. Є у нас декілька хвилин на Q&A. Давайте поспілкуємося. Чекаю питання в коментарі. Хоч запитання швидко перерахуйте AI-сервіси для моб-розробки. Маєте на увазі саме для кодингу? Чи що ви маєте на увазі? І також зразу наступне питання: сервіс для маркетингового дослідження. Ну тут, типу, про потенційний ринок. Так, а який сервіс ви маєте на увазі? Якийсь конкретний, чи в чому суть запитання, також не зрозумів. Друзі, давайте ще запитання, якщо є. З точки зору продукта. З точки зору продукту для мобільної розробки потрібно використовувати сервіси для прототипування, для створення ТЗ і для опису і деталізації завдання і цілей, які ми хочемо використати. Так, можна використовувати для дослідження цей інструмент. Чому би ні? Да, Олександр, можна використовувати. Я його не дуже сильно вивчав, тому що не побачив для себе особистої якоїсь вигоди, чим це було б краще, ніж використовувати стандартні засоби.
Що ж, друзі, я дуже всім дякую за запитання, за активність. Я дуже сподіваюся, що було корисно. В будь-якому випадку я на зв'язку. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, ви можете мені писати, і ми можемо додатково поспілкуватись. Вже не один кейс є такий, що ми спілкуємося в нашому невеличкому ком'юніті продуктів. Тому кому буде цікаво, стукайте в Telegram, стукайте в LinkedIn, кому буде зручно. Що ж, ще раз дякую за вебінар. Дуже сподіваюся, що було корисно. В будь-якому випадку важливо розуміти, що це був вебінар тільки для того, щоб базово описати в цілому, які інструменти є. Якщо говорити про практичні використання інструментів, це, можливо, стануть темами наших наступних вебінарів. Також детальніші інструменти AI ми розбираємо на курсі Product Management, в якому є тренером. Тому, в випадку чого, ви знаєте, як зі мною зв'язатися. Всім гарного вечора, тихого, спокійного, мирного, і тоді до наступних зустрічей.